Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Слава Україні! Героям слава. Героям слава. Пане Костянтине, сьогодні Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, в своєму телеграм-каналі констатувала, що на півдні сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямку. Також вона зауважила про те, що на напрямку Мала Токмачка роботи на Запорізькій області маємо успіх та закріплюємося на досягнутих рубежах. Яка ситуація на тій ділянці? Ви безпосередньо на Запорізькому напрямку і ваші побратими. Яка ситуація у вас? Да, потихеньку пересування, прогризання. Я би назвав це прогризанням більше. Хлопці наші вибивають окупантів з сапорників. І наші і хлопці з Збройних сил, Нацгвардії, добровольчих батальйонів. Я хотів би це підкреслити, тому що дуже часто ми чуємо, що там тільки Збройні сили. Ні, Збройні сили, да, вони тягнуть, пацани красиво працюють, молодці, але і багато інших підрозділів, які також вибивають ворога. Можу сказати, що винесли росіян з одного опорника, з якого вони постійно кошмарили, зокрема, наші колони, нашу техніку обстрілювали. Ну, накрила його українська артилерія, все, від росіян там тільки запчасті залишилося. Також знищили установку їхню, град, з якої вони обстрілювали, зокрема, одну з громад на Оріхівщині, постійно накривали. Там, це за рахунок західної зброї, можна похвалитися, що ту установку знищили. Але, да, абсолютно вірно ви зазначили, що вибити ворога – це ще полділа, навіть третина. Там ще треба все зачистити, закріпитися, бо росіяни на всіх позиціях залишають купу подарунків, розтяжок, мінують різні там пастки, ловушки залишають для наших хлопців, до того ж у них все пристріляно, дронами вони постійно коригують, накривають, а також ну, вже певна така логіка в їхніх діях спостерігається. Наприклад, десь їхня піхота чи мобіки просідають, мобіки, казачі підрозділи, резервісти, яких сюди зараз позаводили, якщо вони десь просідають і наші починають їх витискати, то одразу з'являється російська штурмова авіація, російські гелікоптери і починають тупо бомбити. Я, от, повірте на слово, просто тупо бомбити ці позиції, намагаючись чи стримати наше пересування, чи відновити контроль над тими чи іншими опорниками. Ну, десь в таких умовах наші хлопці працюють. Пане Костянтине, хотілося б ще від вас почути підтвердження або спростування. Напередодні російські пропагандисти розганяли фейк про те, що, мовляв, Старомайорський росіянам вдалося відбити. Хлопці, які безпосередньо його звільняли, виступили зі зверненням, щоб не варто вірити, тому що це не так. Старомайорський залишається за українцями, як ви правильно зазначили, там багато роботи через подарунки, які росіяни залишають. Наскільки це важливий такий населений пункт, тому що з точки зору, скільки там проживало людей, це дуже маленьке село, але чому за нього така боротьба, і, зокрема, інформаційна? Ну, дивіться, по-перше, кожне село, яке ми звільняємо, вибиваємо, воно важливе. Так. Ми не ділимо їх на великі, маленькі, так само, як я вам щойно казав, ми не ділимо між ЗСУ, Нацгвардією, Добробатами, Легіоном Свободи. Всі роблять спільну справу. Стосовно, чому росіян істерика, просто тут була переривалася, я так зрозумів, що ви по це. Да, вони втратили населений пункт, у них така сама істерика була, коли вони виходили з-під п'яти хаток. Вони там було, у них 150 вкидів щодня, вони намагалися стерти там все під ноль, молотили, перетворюючи там сіру зону, вибачте мене, на чорну діру, вижигаючи все, що є, вони боляче сприймають втрату будь-яких позицій. І не тільки боляче, вони, стоячи з тих перехоплень, що ми маємо можливість відслідковувати, вони щиро дивуються, чому при тотальному мінуванні, перевазі в авіації, їхні артилерії все одно наші хлопці потихеньку прогризаються, йдуть вперед. Вони щиро того не розуміють, як то можна все робити. Ну, їм того не зрозуміти, бо ми за свою землю б'ємося і за те, щоб повернути контроль над нашими територіями. Тому от так. А стосовно інформаційних кидів, їх зараз дуже багато буде і йде постійно в Запорізькій області.
Мало того, вони намагаються робити вкиди нібито з телефонів знищених українських воїнів, типу там наші хлопці нібито записують якісь відео, спрямовані проти українського військового керівництва. Це маячня і неправда, і намагаються різні інші робити вкиди стосовно там мобілізаційних процесів і там різні якось незрозумілі зборища влаштовувати. Того зараз буде дуже багато, тому що тут працюють їхні фахівці, псошники, їхні військові пропагандисти, журналісти. Крім того, вони ж понастворювали на тимчасово окупованій території оці всі всякі там осередки російських там союзів журналістів і так далі, тому подібне. Тому до цього всього треба ставитися дуже обережно, якби ділити все на два, потім ще на п'ять ділити те, що росіяни розповідають, але все одно, як то кажуть, ну, до всього критично просто ставитися і зрозуміти. У них істерика після того, як вони втрачають позиції, бо вони дійсно, то не розуміють, як то можна втратити, коли у них перевага тотальна в авіації, в арті, а наші все одно йдуть вперед і вибивають їх. Пане Костянтине, дуже коротка репліка від вас. Касетні боєприпаси доїхали вже на Південний фронт? Так, ні? І чи приготуватися росіянам? Доїхали. Я вам розповідав про установку «Град», яку знищили такими боєприпасами. Уже ми їх бачимо, результати роботи. Чим менше «Градів» буде сипатись на голову мирним запорожцям, тим краще то буде. Тому західної техніки достатньо ніколи не буває. Життя вона нашим хлопцям рятує при проривах. Склади російські вибиває, дуже класно, і як буде підходити, ми будемо раді кожному підходу нової техніки західної. Вона реально класна і виручає на полі бою наших хлопців. Пане Костянтине, дуже вам дякуємо. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам і велика вам шана і подяка за те, що ви робите, і вітання вашим побратимам.